Цьогорічний врожай гороху, тобто те, що від нього залишилося після влучання російської ракети у зерносховище. Перші два калібри, випущені з акваторії моря, змогли обійти системи протиповітряної оборони, адже летіли на мінімальній висоті, використовуючи особливості ландшафту. В майно агропромислового підприємства вони поцілили о пів на четверту ранку. Охрана позвонила, сказала, що у нас прильот. Коли прилетіли, почали розбиратися, почало горіти, витаскувати, що могли спасати. Ракети вдарили в ангар з сільгосптехнікою та вантажівками. Рятувальники намагалися приборкати вогонь, працівники захистити вціліле. Аж раптом за 40 хвилин після першого удару надійшов сигнал про повторну атаку. Тетяна разом з іншими працівниками кинулася рятуватись. Побіжали в посадку прятатися. Смотрим, туди техніку возять. Ми бросаємо, бігаємо далі. Тут ще один прильот. Попадали, ну так. Страшно. Жінка каже, після другої атаки вижили дивом. Проте двох працівників поранило. Стекло воткнулося. Большое такое. Она начала отходить, вот этот шок. Она начала опухать и очень сильно синеть. Она и сейчас вот опухла. И вот она начала синеть, и вот не знаю что. Они заставили поехать туда, замерили 7 сантиметров глубина. Они думали, что там стекло осталось. Попередження про тривогу зберегло життя рятувальникам та аграріям. Проте третя ракета влучила у зерносховище та спалила два пожежні авто. Спасибо, що вони сказали, що йде опять тривога. И людей убрали с территории, начали выходить, только выходить, и вот второй прилет, и вот после второго полета, видите, что все на глазах у вас. За хвилини, каже директорка підприємства, горіло 200 квадратных метров ангарів. И загорялося и там, и тут, все горіло, просто все горіло. Оцінити втрати, розповідає пані Ольга, поки складно, проте вже зрозуміло, лишилися без левової частки автопарку. Повністю згоріли 4 вантажних автомобілі нових і 7 чи 8 одиниць сільськогосподарської техніки мають значні ушкодження. Підприємці розуміють, ворог цілив у зерносховище і врожай. В складі той, що повністю згорів, був знаходився горох, ріпак і частково ячмінь. 100 тонн гороху, 20 тонн ячменя, ну це приблизно, і ріпак десь 180 до 200 тонн. Збіжжя, яке не постраждало, доводиться вивозити на зберігання у інші сховища. Адже навіть відносно вцілілі ангари, мов решето. Вантажівки з зерном їдуть з території постраждалого підприємства одна за одною. А селяни намагаються полагодити свої будинки. Вибухова хвиля потрощила будівлі, позривала дахи на вулицях та подвір'ях, уламки ракет та металевих ангарів. Дуже багато руйнувань. 53-54 такі садиби, які потребують ремонту. Той шифер, який у нас є, ми його віддаємо людям безкоштовно. І зараз поставлена задача головою закупити ще плівку, бо через завтра планують, передають дощі. Вже зараз аграрії вирішують, як налагодити роботу. Адже лишилися без техніки та зерносховищ просто посеред сезону. Петро відпрацював на підприємстві водієм та механіком 10 років. Каже, терористи за одну ніч позбавили статків багатьох місцевих жителів. На глазах строїли, тянулися. Ось тепер з руським міром далі. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».